вирвати з коренем. Тільки так можна завадити поширенню амброзії на ваших околицях. А вже на великих полях будуть працювати досвідчені фахівці. Амброзія живе один сезон, але випускає понад 1000 зерен. Через це вона швидко поширюється на десятки кілометрів та легко подорожує від малих клумб до великих полів. Ви свідками або можете спостерігати обробку амброзії полинолистої каротинного шкідника бішафітом. Бішафіт – це природний матеріал. Хлористий магній, який використовується в сільському господарстві як десикант. Якщо не боротися з нею, то ми можемо отримати зовсім неродючі ґрунти, оскільки рослина висмоктує з ґрунту всю вологу і поживні речовини. Зазвичай амброзія починає цвісти на початку серпня, але через рясні дощі цьогоріч це сталося раніше. Десикант – це засіб, який висушує рослину на корені. Після обробки бішафітом амброзія висихає на корені, а насіння втрачає здатність розмноження і подальшого розвитку рослини. Активісти навіть створили Google-карту, яку можна знайти за посиланням, де помітками зазначено місця розповсюдження амброзії. Найбільше її в районах Аркадії, приватних секторів Київського та Приморського районів, Крижанівки та Чорноморська. Якщо ви хочете долучитися до знищення небезпечного бур'яну, переходьте на сайт, реєструйтесь та обирайте район очистки. Комунальники також обіцяють активно знищувати шкідливу рослину. Крім цієї, у нас буде Авідіопольська дорога, крім цієї, у нас буде лісопарк аеропорту. Крім цієї, у нас може бути парк Савицька. Алергію відчути легко. Закладання носа, чхання, нежить, свербіння в очах, зниження нюху чи смаку. Для людей з астмою пилок амброзії може викликати сінну лихоманку. Тому застерігаємо, якщо у вас алергія, не ходіть біля густої трави та коло занедбаних полів. Допомогти алергікам може кожен одесит, просто очистивши свою околицю від небезпечного бур'яну. Анастасія Петрович, Андрій Колодій, Медіа Інформ.